У мережі поширюють відео роздачі води в Миколаєві, на якому нібито військові відмовляються давати воду хворим, дітям, пенсіонерам та людям з інвалідністю. На відео зафільмовано процес роздачі води жителям Миколаєва. Відповідальний за доставку води пояснює, що кожен із присутніх може взяти води лише собі – по 3 бутлі на людину. Брати воду для інших не можна навіть за наявності документів іншої особи. Як зазначив міський голова Миколаєва Олег Сінкевич, місто із квітня забезпечується питною водою саме через пункти роздачі, оскільки навесні війська Росії зруйнували труби, що постачали воду із річки Дніпро. Із травня налагоджено постачання із річки Південний Буг, однак ця вода придатна лише для технічних потреб. Відомство Розспівробітництва повідомило, що нібито російські доми відкривають пункти обігріву для європейців, і жителі Фінляндії та Люксембургу вже приходять туди погрітися. Однак температура повітря в Люксембурзі 21 жовтня, коли була опублікована ця новина, становила 18 градусів вдень і 11 вночі. Новину про те, що жителі Фінляндії та Люксембургу приходять погрітися в російські доми, ілюструє відео, на якому зображено показ фільму «Альоша Попович і Тугарин Змій» у відомстві в Копенгагені. Це відео опубліковано в телеграм-каналі російського дому 22 жовтня. У підписі зазначили, що перед показом дітей пригостили гарячим чаєм та пряниками. Про те, що відвідувачі прийшли погрітися, не йдеться. Російські ЗМІ почали поширювати заяву наглядача з Африканського національного конгресу, який прибув на псевдореферендум в Запорізькій області. Нібито мовна політика України дуже схожа на політику апартеїду в Південно-Африканській республіці. Однак апартеїд – це крайня форма расової дискримінації та сегрегації. Таке порівняння апріорі не може бути правильним, адже мовна політика в Україні не дискримінує та не забороняє інші мови, зокрема російську. Українська мова є обов'язковою для органів державної влади та громадської сфери. Проте закон не регулює приватне спілкування, релігійні церемонії, книговидання та медіа для нацменшин. Подібні заяви – це вплив російських наративів та фейків.